Після обрання президента України, хто б ним не став, на нього буде велика степінь відповідальності за майбутнє країни. Виклики нікуди не поділись. Ті проблеми, які є в Україні, вони були вчора і вони будуть завтра. Тільки є одна велика різниця. З вчора треба зробити дуже великі висновки. І наслідком цих висновків повинні бути швидкі, якісні дії для успіху країни. Для успіху кожної людини, яка сьогодні прийшла на виборчу дільницю. Незалежно від того, хто виграє. Новий президент повинен знайти в собі сили, звернутися і до тих виборців, які проголосували за його опонента, і в першу чергу довести, що посада глави української держави – це висока відповідальність, це переживання за долю країни і це конкретні дії по вирішенню проблем кожної окремо взятої людини. Ніхто з курсу України до Європейського Союзу, до НАТО, до нашої національної самоідентифікації не зійде. А ті, які пробували це зробити, тих сьогодні немає в Україні і не буде. Окрім того, після президентських виборів у нас будуть строкові парламентські вибори, які призначені на жовтень місяць 2019 року. І це буде ще один надзвичайно важливий крок не тільки до усталення демократії, а й до того, яка буде парламентська коаліція, який буде уряд України, і як нова парламентська коаліція, новий уряд і новообраний президент, хто б ним не був, будуть рухати країну вперед. Тому після сьогоднішнього свята демократії завтра буде буденність, важка робота на благо української держави. Посада президента – це ж не просто людина, яка під штандартом сидить. Це людина, яка веде націю вперед. Це людина, яка демонструє політичну волю. Це людина, яка вміє переконувати. І це людина, яка вміє доводити, що його переконання, його кроки, його рішення правильні для країни. І ще треба вміти це довести. Але президент не є єдиний. Президент – це тільки одна, так, найвища посадова в країні. Але уряд – це окремо від президента. Парламент – це окремо від президента. І воля народу України буде відображена як на президентських, так і на парламентських виборах. Не президент голосує закони, але він повинен продемонструвати свій порядок денний. Що він хоче, щоб в Україні змінилось, і що повинен робити парламент, не повинен робити парламент. Парламент не має зобов'язань перед президентом. Парламент має зобов'язання тільки перед своїми виборцями. Але як президент, уряд і парламент, хто б ним не став, будуть разом працювати і будуть разом вести країну до успіху. Час дебатів завершився, все. Ми тепер можемо дебатувати тільки про національні пріоритети. Що робити? Я, на жаль, не почув конкретики про те, що робити наступних 5 років. І сподіваюся, що після президентських виборів ми почуємо дуже чіткі позиції новообраного президента країни, хто б ним не був, які конкретні кроки він буде робити в наступних 100 днів. 100 днів не є датою, тому що у президента не 100 днів, а у президента 5 років. І цих 5 років він повинен гідно відпрацювати не на себе, а на українську державу. Головні цілі президента, по-перше, цілі у нього прописані в Конституції. Президент відповідає за національну безпеку. Президент відповідає за українську армію. Президент відповідає за баланс влади в країні. Президент відповідає за зовнішню політику. Президент відповідає взагалі за майбутнє України. Це візіонер. Це людина, яка є уособленням української держави всередині країни і на світовій арені. Президент повинен реалізовувати Конституцію, а в Конституції чітко зазначено, що наш курс на Європейський Союз і на НАТО. Це зміни, які ми проголосували. Президент повинен завершити на кінець ту судову реформу. І ключове, що повинен зробити новообраний президент – повернення територій України і звільнення України від російської військової агресії. Це найскладніше завдання для новообраного президента.